Слава Ісусу Христу! Слава, що Він переможець! Він переміг диявола, зло, гріх, і Він вознісся на небо, і тепер ми разом з Ним можемо мати перемогу. Я думаю, що в цьому залі сидять всі люди, які люблять перемагати. Хтось любив перемагати в школі на різних олімпіадах, хтось любив перемагати в спорті, хтось любив перемагати в школі, будучи кращою дівчиною серед всіх дівчат і показати себе, що я найкраща. Я думаю, що тут немає жодного, хто не хотів перемагати в тій чи іншій сфері життя. Ви знаєте, перемагати – це прекрасно. Перемагати – це чудово. І Бог, дивлячись на нас, Він дивиться, як на таких людей, яких Він хоче бачити переможцями. Ті, хто будуть перемагати. Тому сьогодні звучить запитання. Що треба? Щоб ти і я, ми разом були ці люди, які живуть переможним життям для Бога. Що треба тобі і мені, щоб ми були ці люди, які живуть переможним життям для Бога? Перша книга царів, 9 розділ з першого вірша. Перша книга царів, 9 розділ з першого вірша. Якщо у вас російська Біблія, це 3 книга царів. Будь ласка. І так, 9:1. І сталося, як Соломон покінчив будувати храм Господній та дім царський, та все, що було бажання Соломона, що прагнув він зробити. То Господь явився Соломону другий раз, як явив йому в Гівоні. І сказав Господь до нього: «Вислухав я молитви твої та благання твої, якими благав ти перед лицем моїм. Я освятив той храм, що ти збудував, щоб покласти ім'я моє там аж навіки. І будуть там мої очі та серце моє по всі дні. А ти, якщо будеш ходити перед лицем моїм, як ходив був батько твій Давид, у чистості серця та в правоті, щоб зробити все, що наказав я тобі, якщо будеш дотримувати устави моїх та постанов моїх, то трона царства твого над Ізраїлем я поставлю навіки. Як я говорив був батькові твоєму Давидові, кажучи: не буде переводу нікому з нащадків твоїх на Ізраїлевім троні. Якщо справді відвернешся та ви та ваші сини від мене і не будете дотримувати заповідей моїх та уставів моїх, що я дав вам, і підете, і будете служити іншим богам, і будете вклонятися їм, то я винищу Ізраїля з поверхні землі, яку дав їм. А цей храм, що я освятив для імення свого, відкину від лиця свого, і стане Ізраїль за проповістку та за посміховище серед усіх народів. І храм цей найвищий, кожен, хто приходить біля нього, скам'яніє та свисне від здивування, і скажуть: за що Господь зробив так цьому краєві та храмові цьому? І відкажуть за те, що вони покинули Господа, Бога свого, який вивів їх батьків з єгипетського краю, і держалися міцно інших богів, і вклонялися їм, і служили їм, тому Господь навів на них усе це лихо. Три речі в даному тексті говорять про те, що треба кожній людині для того, щоб бути переможцем, для того, щоб жити переможним життям кожну хвилину свого життя. Перша істина, яка є в цьому тексті, якщо ми почитаємо три перших уважно вірші, ми побачимо, що Соломон в свій час прийняв рішення. Якщо ви одружені, і біля вас зараз сидить ваша дружина або чоловік, знаєте, чому вона біля вас? Тому що ви прийняли рішення. Вас же ж ніхто не заставив. Ви прийняли рішення вийти заміж за цього
чоловік, або ви прийняли рішення взяти цю дівчину собі за жінку, і вона стала тою, ким вона є для вас. Якщо ви працюєте на тій чи іншій роботі, знаєте, чому ви там працюєте? Бо ви прийняли рішення працювати на цій роботі. Це був мій і твій вибір, ми прийняли рішення. Для того, щоб жити переможним життям для Ісуса Христа і для нашого Господа, в житті треба прийняти рішення. Рішення перестати жити старим життям, перестати жити для себе, перестати жити так, як мені подобається, перестати грішити, а прийняти рішення робити те, що хоче наш Господь Ісус Христос. Рішення. Соломон в свій час прийняв рішення побудувати храм і побудувати собі дім. І це було його тверде рішення. Прийнявши це рішення, ми бачимо, він досягнув результатів, хоча для цього пройшло аж 20 років. 7 років він будував храм і 13 років він будував свій дім. Якщо ти не маєш життя, і життя твоє не виходить, і ти живеш то добре, то погано, це все залежить від того, що ти прийняв таке рішення. Твої рішення не на користь тому, як ти живеш. Ми маємо прийняти в житті два самих важливих рішення. Рішення перше, це означає відказати жити для себе і почати жити для Ісуса Христа. Точно так, як Він цього хоче. І друге рішення, яке має прийняти людина в своєму житті, це посвятити своє тіло, свій храм, для того, щоб воно служило Господу, на жертву живому Богу. Якщо ти не прийняв рішення жити з Христом, то ти живеш в гріху. Тобою володіє гріх, гріх має над тобою силу і владу, і ти не маєш перемоги. Абсолютно не маєш, тому що в тебе в житті не було рішення. Якщо ти прийняв рішення жити переможним життям, і ти християнин, але в тебе немає нормального християнського життя, це тому, що ти не прийняв рішення посвятити своє тіло в жертву Ісусу Христу, в жертву живу, святу і приємну Богу, як розумну службу нашу. Людина, яка живе тілесно або для тіла, навіть якщо вона прийняла Христа, вона не може жити переможно. Вона не може бути переможець в своєму житті, тому що вона не прийняла рішення дух поставити вище за тіло. А тіло, воно завжди супротивне духу. І воно бореться з нашим духом. І якщо ми не наклали, не прийняли цього рішення, посвятити своє життя, своє тіло для Господа, наше життя не має перемоги. Друга цікава річ, яка є в цьому тексті, я хотів би на це звернути саме більше уваги в сьогоднішній проповіді. Давайте ми ще раз прочитаємо третій вірш. «І сказав Господь до Соломона, вислухав я молитви твої і благання твої, якими благав ти перед лицем моїм, я освятив той храм, що ти збудував, щоб покласти ім'я моє там аж навіки, і будуть там мої очі, і серце моє по всі дні». Друга річ, яка необхідна для того, щоб ми були переможцями, ми мали переможне життя кожну хвилину, кожну годину, кожний день і кожен місяць і кожен рік. Нам треба Боже забезпечення. Якщо ти своїми силами кинув курити, то внаслідок ти став дуже нервовою людиною і ти почав психувати. Якщо ти своїми силами відказався від алкоголю, то внаслідок ти почав доставати свою дружину, що вона робить все не так. Що, змінилось? Абсолютно нічого не змінилось. І Біблія каже, коли ми своїми зусиллями хочемо позбутись злого духа, то в нас входить ще більше 7 зліших духів, і ми стаємо гірші, як були до цього. Людина не може своїми силами жити переможно, тому що диявол є навколо нас, а він сильніший від нас, він хитріший від нас, він знає, як нас вставити для того, щоб ми не могли жити переможно. Тому перемога можлива лише тоді, коли в нас є Бог,
коли в нас є Ісус Христос, коли Він є в нас. І знаєте, що Бог сказав Соломону, що Він забезпечив благословіння того, що робив Соломон. Коли я і ти, ми робимо рішення, які відповідають Божій волі. Коли ми робимо рішення, які відповідають Божій волі, Бог зі своєї сторони забезпечує нас всім необхідним, щоб ми були переможці, щоб ми жили переможним життям, і наше життя було во славу Господа. Чим забезпечує Бог мене і тебе для того, щоб наше переможне життя, воно було кожен день, кожну хвилину, кожен час, кожний рік нашого життя? Бог сказав до Соломона, що він вислухав його. Коли ми приймемо рішення любити нашу дружину, бути главою сім'ї, коли ми приймемо рішення коритися своєму чоловіку, коли ми приймемо рішення слухати своїх батьків, коли ми приймемо рішення служити Господу, і ми будемо молитися до Бога про те, щоб Він нам помагав і благословляв, знаєте, що зробить Бог? Буде помагати, благословляти і вислуховувати наші молитви. Він буде давати нам все необхідне для того, щоб наше життя було блаженне. Він сказав одному із пророків: покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике і незрозуміле, чого ти не знаєш. Якщо ти не знаєш, як любити свою дружину, Бог тобі покаже, Він тобі розкаже, Він тобі відкриє, що треба саме тобі і саме для твоєї дружини, щоб ця любов, вона розтопляла її серце і благословляла її. Якщо ти не знаєш, як коритись своєму чоловіку, і ти і так пробувала, і ти бачиш, що нічого не виходить, Бог знає, як тобі треба коритись своєму чоловіку, щоб все вийшло. І це тверде кам'яне серце було зруйноване, і він сокрушився для Бога і для правильного життя. Якщо ви не знаєте, як виховати ваших дітей, щоб вони прийняли Христа, і ви в тупіку, ви зайшли в безвихідь, Бог знає, що треба сказати нашим дітям. Бог знає, як треба вестися нам з нашими дітьми. Бог все це знає. І знаючи все це, Він вислухає наші молитви і дасть нам все необхідне для того, щоб ми були переможцями. Друге, що Бог каже для Соломона, що він освятив цей храм. Освятити – це означає зробити його достойним Божої слави. Господь, він буде освячувати тебе і мене. Я ніколи не забуду слова свого начальника одної із фірм, який сказав: Любомир, умоляю тебе, не одружуйся ніколи. Тому що твоя майбутня дружина – це буде сама нещасна людина, яку я коли-небудь знав. Бог освячує. Слава Богу, за 17 років я не підвищив ні разу голоша на неї. Ні одного разу. Бог освячує. Це не мої зусилля, це не моя мудрість, це Боже освячення мого життя. Я так хотів зробити одну людину щасливу на землі, хоча б одну свою дружину. І Бог бачить бажання мого серця, Він бачить крик мого серця і бажання моєї душі. Тому Він дає все необхідне для цього. Він освячує мене, Він змінює мене. І навіть тоді, коли я щось не в такому тоні кажу і роблю, Бог мене це осуджує за це, я мушу міняти свій тон і вибачатись і поступати по-другому. Бог буде освячувати тебе як чоловіка, як жінку, для того, щоб ти була досконала для своєї шлюбної половини. Бог буде освячувати тебе як тата чи маму, для того, щоб діти, дивлячись на тебе, бачили в тобі Христа, і вони раділи і хотіли йти до Ісуса Христа. Бог буде освячувати тебе як працівника чи роботодавця, і Він буде міняти твоє серце, щоб люди, які дивляться на тебе, вони бачили в тобі Божу святиню, і вони сказали: свят, свят Господь Саваот. Він сильний міняти життя людей, преображати, і це Боже забезпечення для мене і для тебе. Якщо ми приймаємо рішення робити те, що хоче Бог, якщо ми приймаємо рішення жити для Бога, Він буде освячувати наше життя, щоб воно було достойне
того покликання, яке Бог має для нас. Третє, що Бог сказав Соломону, він сказав, що там він поклав своє ім'я. Було у вас таке, що ви приходите рішати питання, і воно не рішається. А потім ви кажете, а ти знаєш такого-то? Він каже, да, знаю. А ти як його знаєш? Ну, він мій родич. А, ну то все, підпис ставлю, до побачення. Я пам'ятаю останній раз, коли я нарушив, був так дуже погано правила дорожнього руху на машині. Це було аж 4 роки тому. І міліція за мною доганяла мене з мігалками. Ви знаєте, справа не рішалась. І я згадав, як мій друг, міліціонер, сказав, Любомир, коли не будуть рішати справи з міліцією, набирай мене. І знаєте, коли я його набрав, віддав йому трубку, він рішив. Просто вирішив. Після того я пообіцяв Богу, що ніколи більше не буду порушувати правила дорожнього руху. Мене більше міліція не зупиняла і не доганяла на мігалках. Абсолютно. Але була людина, яка рішила, вона вирішила, тому що вони колеги. Я хочу вам сказати, якщо мій друг міг вирішити такі справи, то чи не може і Ісус Христос вирішити будь-які справи на землі? Він каже, що я своє ім'я покладу тобі, я своє ім'я дам тобі, в моє ім'я ти будеш жити, в моє ім'я ти будеш рухатись, в моє ім'я ти будеш робити певні справи. Я своє ім'я напишу на твоєму серці. Я своє ім'я напишу на твоєму житті. Моє ім'я буде з тобою. Друзі, жити з іменем Христа, жити во славу Христа, усвідомлювати, що Він з тобою, з Ним рішаються всі справи абсолютно на землі. Нема жодної справи, яку не міг би вирішити Христос, особливо, якщо це справи, які відповідають Його волі. Ще одно, що Бог сказав Соломону, будь ласка, послухайте, що він сказав. Я хотів би його прочитати, щоб ми це запам'ятали всім серцем. Дивіться, що він каже. «І будуть там мої очі і серце моє по всі дні». Бог сказав, що його очі і його серце буде там, де храм побудував Соломон, разом з Соломоном. Божі очі. Це не просто очі тата і маму, яка спостерігає за маленькою дитиною, яка може впасти. І вона їх охороняє. Це очі самого Бога. Божі очі споглядають тебе і мене. Коли ми робимо Божі справи, коли ми робимо те, що хоче Бог, його очі над нами. Вони дивляться, і не просто очі, його все серце разом з нами. Правда, жінки, ви відчуваєте, чи серце вашого чоловіка всеціло з вами? І коли ви відчуваєте, що його серце не з вами, що робиться з вами? Вам трохи боляче, вам трошки тяжко. Ви усвідомлюєте, ну чому він не вибирає мене всеціло всім серцем? Бог, коли дивиться на тебе і на мене, його серце всеціло з нами, повністю для нас, для нашої радості і для його слави. Його серце з нами всеціло, щоб нам помагати. Кожен раз, коли ми вибираємо ті справи, які хоче Бог, кожен раз, коли ми починаємо робити те, що хоче Бог, його серце і його очі всеціло з нами. Якщо ти хочеш сьогодні покаятись, і ти думаєш, що ти не встоїш, то в чому ти сумніваєшся в Господі? Що із цього всього, що я тільки що перерахував Бог для Соломона, ти сумніваєшся? Дивіться, що Бог сказав Соломону. Я освятив той храм. Я збудував, що ти збудував? Щоб покласти ім'я своє там навіки, і будуть там мої очі і моє серце. Бог пообіцяв тобі ж, коли ти прийдеш до нього, що він буде з тобою, він буде чути всі твої молитви і буде на них відповідати. Він освячувати буде тебе і змінювати кожен раз. Він буде робити тебе кращим і кращим. Своє ім'я він напише тобі на серці, на чолі, в твоєму житті він напише своє ім'я. Він той, хто свої очі
і своє серце буде тримати на тобі в кожній хвилині, в кожному поступку, в кожній дії, в кожному кроці, який ти будеш робити. Це Боже забезпечення тебе і мене. Якщо цього нема в твоєму житті, і ти вибрав Христа, знаєш чому? Тому що ти щось вибираєш неправильно. Третя річ, яка необхідна для того, щоб жити переможним життям, нам треба робити правильний вибір. Дивіться, що Бог каже Соломону, а ти, четвертий вірш, якщо будеш ходити перед лицем моїм, як ходив був батько твій Давид, у чистоті серця і в правоті, щоб зробити все, що наказав я тобі, якщо будеш дотримувати устави моїх і постанов моїх, то трона царства твого над Ізраїлем я поставлю навіки, як я говорив був батькові твоєму Давиду, кажучи, не буде переводу ніколи в нащадків твоїх на Ізраїлому троні. Якщо ж справді відвернешся ти та ваші сини від мене, і не будете дотримувати заповідей моїх та уставів моїх, що я дав вам, і підведете, і будете служити іншим богам, і будете вклонятися їм, то я винищу Ізраїля з поверхні землі. Дорогий чоловіче, подивись зараз на свою жінку. Подивись так, як ти дивився на неї тоді, коли пропонував їй руку і серце. Подивись. Я хочу тобі сказати, один раз вибрати її як за жінку, цього мало, щоб жити щасливо. Тобі треба кожний день, кожну хвилину вибирати її як свою, як єдинственну, як саму красиву, як саму блаженно приготовлену Богу для тебе. І якщо ти цього не будеш робити, твоє життя в шлюбі, воно буде покаранням. Вон сидить молода пара, які в суботу вінчались. Вони вибрали один одного. І що ви думаєте, що хватило цього, що в суботу було? Їм треба кожен день тепер вибирати один одного. Кожен день вибирати дивитись, кожен день захоплюватись, кожен день любуватися, кожен день говорити компліменти, казати щось приємне кожного дня. Один раз вибрати Христа і думати, що все життя в тебе буде на лаврах, це не вийде, абсолютно нікому не вийде і не вийшло. Якщо ти вибрав Ісуса Христа, тобі його треба вибирати кожен день, кожну хвилину і кожен час. І якщо ти не будеш вибирати Ісуса Христа, то ти будеш вибирати гріх, нечисть, дияволізм. Ти будеш вибирати ідолопоклонство. Ти будеш вибирати зло і те, що протирічить Христу. В нас немає третього вибору. Ми можемо робити лише два вибори. Або те, що хоче Бог, або те, що хоче диявол. Якщо ти вибрав бути чоловіком і головою сім'ї, знаєш, що тобі треба? Дуже просто. Усвідомити те, що Бог забезпечить тебе всім необхідним і вже забезпечив, щоб ти був головою сім'ї. Лише тобі треба вибирати ним бути кожен день. Не здавати задню, не втікати в кущі, як це зробив Адам, коли согрішив, не ховатися від Бога, а зробити свій вибір на користь. Я буду главою сім'ї. Якщо ти вибрала слухати свого чоловіка, це не треба один тільки раз в житті, це мало, це треба вибирати кожну хвилину. Коли чоловік говорить щось так і не так, щось правильно і неправильно, тобі треба вибирати його, слухати і йти за ним. І цей вибір, він за тобою. І коли ти робиш цей вибір, Бог за тебе, Бог помагає. Він дасть тобі сили, мудрості і все необхідне для того, щоб коритися йому. Якщо ви вибрали бути батьками, які не дратують своїх дітей, Бог дасть все необхідне для того, щоб це забезпечити. Але це треба вибирати кожну хвилину. Не дратувати своїх дітей навіть тоді, коли вони принесли оцінку, яка вам не подобається. Навіть тоді, коли вони розбили любиму річ, яка вам дуже подобалась. І тоді треба навчитись не дратувати своїх дітей. І Бог буде за вас. І Бог буде на нашій стороні. І Бог буде благословляти. Бог хоче, щоб ми жили переможним життям кожну хвилину, кожний час, кожен день, кожен рік,
в кожній ситуації. Для цього треба всього-навсього три речі. Перша річ, яка для цього треба, це рішення. Рішення. Друга річ, Бог забезпечить внаслідок твого рішення, Він забезпечить тебе всім необхідним. Без Божого забезпечення ти нічого не зможеш. Ні бути хорошим татом, ні правильним чоловіком, ні хорошим працівником на фірмі. Тобі буде надто складно. Без Божого забезпечення це надто складно. І третє, що треба тобі і мені, це наш вибір на користь Бога. Вибирати кожен раз те, що Боже. Вибирати кожен раз те, що хоче Бог. Те, що каже Бог. Те, що Бог сказав, як воно має бути. І коли ми будемо вибирати. Вибирати те, що Боже. Божа слава, Божі очі, Божа благодать буде над нами. До тих пір, поки євреї вибирали Бога, храм стояв, і всі дивувались Божій славі, яка була над храмом. Тоді, коли євреї вибрали ідолопоклонство, коли вони пішли проти Бога, Бог допустив, щоб цей храм був зруйнований, і всі люди показували пальцем на Ізраїлів і казали, де їхній Бог? Де вони? Люди будуть тремтіти перед нашим Богом, коли ми будемо вибирати те, що Боже, і Він буде показувати їм силу свою через нас, славу і велич свою. Чи хочеш ти сьогодні прийняти рішення і сказати все, досить? Сьогодні моє рішення буде останнє і кінцеве. Я хочу жити для Ісуса Христа. Тому прийми це рішення і не сумнівайся в тому, що ти будеш падати, відходити, тому що Бог тебе забезпечить. Не я, не церква благодать. Бог тебе забезпечить. Як наслідок і через нас, і через церкву благодать, і через кожну людину, Бог тебе буде забезпечувати необхідним для життя. Але надалі пам'ятай, що тобі вибір в сторону Бога треба буде робити кожен день. Якщо ти дитя Боже, вибирайте, що Боже. Хай Божа слава через кожного із нас на кожному місці буде великою і сильною. Амінь. Давайте помолимось. Хто бажає, будь ласка, можете помолитись коротко і голосно. Я дякую тобі, Творець. Дякую за те, що ти побудив колись моє серце і серце багатьох, хто є на цьому місці, прийняти правильне рішення. Рішення жити для тебе. Слава тобі за це. Хочу, Господи, дякувати тобі, що ти побуджуєш і зараз багато сердець, щоби прийняти правильне рішення. Побуджуй їх. І дай їм бажання і сили прийняти це рішення. Найбільше, що хочу дякувати тобі сьогодні, це за твоє забезпечення нашого життя. І ти забезпечуєш його тим, що ти будеш відповідати на наші молитви. Ти будеш нас освячувати. Ти будеш, Господи, ти покладеш своє ім'я і вже поклав наші серця, ті, хто прийняли тебе, і твої очі, твоє серце, воно з нами. Слава і хвала тобі за це. І хотів би молити за кожного члена церкви, щоб ми кожен день вибирали те, що правильне, те, що по волі Твоїй, те, що для слави Твоєї, і тим прославляли Тебе, як Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.